Ось так зараз виглядає вулиця Івана Федорова у столиці. Тут почалася реконструкція. Зараз тут, як ви можете бачити, техніка, бруд та обмежений рух транспорту. Утім, вже у червні комунальники обіцяють, що ця вулиця виглядатиме зовсім по-іншому. Ремонт охоплює простір від вулиці Великої Васильківської до Василя Тютюника. Курує проект «Київавтодор». Спеціалісти кажуть, ремонт допоможе запобігти великої кількості тисня в центрі. Ширення дороги, кармани копати будемо. Поширяти дорогу будемо. Буде зробити з одностороннє, буде двостороннє движення потім по дорозі. А як зараз транспорт об'їжджає вас? Ми ж одну полосу оставили для проїзду. Ми не будемо перекривати дороги, проїзд буде. Відремонтують понад 5 тисяч квадратних метрів проїжджої частини і стільки ж тротуарів. Втім, не всі люди погоджуються із рішенням столичних можновладців. Чимало киян не вірять у дотримання строків виконання робіт і скаржаться на постійні тисняви. А куди ж вони тут зроблять паркові місця, якщо тут не залишиться пішохідного проходу? Вже всі звикли, що Федорова одностороннє вгору, а ділова одностороннє вниз. А ви не керуєте авто? Керую. Розкажіть, як вам взагалі цією вулицею їхати, якщо от вона до червня буде у такому стані? Це взагалі буде кошмар, бо тут, і коли її не ремонтують у час пік, там зранку і ввечері, коли всі роз'їжджаються, то проїхати неможливо. Якщо роблять, то роблять вже на краще. Напевно, потрібно було перекрити рух автівок, щоб автівки рухалися іншою смугою і іншим кварталом. Утім, затору у цьому районі не тільки через реконструкцію. Кількома метрами далі я зустріла інших людей у помаранчевих жилетах. Комунальники замінюють старі водогінні труби на нові. Обіцяють закінчити роботу в понеділок. За словами робітників, трубам 70 років. Під час ремонту воду для мешканців прилеглих будинків та офісів не перекривали. Вода ржава, люди п'ють ржаву воду. Взагалі, тече повністю по всій трасі, вся вода виходить. Ніхто нічого не думав робити, от зараз кинулися. Ми поставили пластмасові труби повністю, щоб користувалися люди водою. А пластмасова труба на 50-70 років вистачає. Комунальники також ремонтують дороги по вулицях Туполєва, Заболотного, Чорнобильський. Вони прокладають комунікації та нове асфальтове покриття, а також відновлюють тротуари. Наприкінці тижня роботи продовжать на проспектах Академіка Паладіна та Правди.